Так, всім доброго вечора. Всім привіт-привіт. Так, мало би бути мене вже чути, видно вам. Давайте по стандарту всі, хто нові приєднуються, пишіть в чаті, як мене чути, як мене видно. Будемо, як то кажеться, потрохи вас привчати до нашого вже стабільного режиму формату прямих ефірів. Так, давайте ми ще запустимо в нас в Тіктоці. Так. Упс, давайте і там почнемо. Так, всім доброго вечора. Всім привіт. Чути видно. Супер, це вже супер. Так. Гаразд. Давайте тоді будемо з вами рухатись, починати. Так. Гаразд, давайте будемо починати. Друзі, ви на каналі зараз Контури історії, так? Це для всіх тих, хто буде новий, власне кажучи, доєднюватися. Сьогодні у нас буде не просто звичайний пересічний стрім. Ось у нас буде справжня експедиція, власне, в ті зони, де радянські спецслужби намагалися залишити лише випалену землю. Сподіваюся, що ви вже встигли побачити, подивитися моє, власне, останнє відео нове на каналі про УГКЦ, Українську греко-католицьку церкву. Ось назва цього відео «Таємна зброя УГКЦ. Як Українська церква знищила СРСР в ГУЛАЗі». Воно вже встигло набрати декілька сотень переглядів, ось, бо десь буквально сьогодні о 3 годині дня за Києвом я його розмістив, опублікував. До речі, ранній доступ ще мабуть, з ночі, тобто десь зі вчора мали спонсори каналу на Ютубі, ось, Контури історії, тому маєте бажання, маєте можливість після донату на ЗСУ можете стати спонсором контурів каналу, ось, тобто доєднатися до спонсорства і, власне кажучи, будете отримувати ексклюзив, ранній доступ по Так, Світлана, Дніпро, вітаю, добрий вечір. Чути мене ліпше, краще. Давайте попробую голосніше, а ви спробуйте в себе просто трошечки гучності додати, бо загалом мало би бути чути мене добре, мало би бути чути нормально. Давайте ще раз відреагуйте хтось, будь ласка, в чаті від 1 до 10, як мене чути видно. Так, я з вашого дозволу налию води, підготую, бо думаю, що знадобиться. Так, всім добрий вечір, хто приєднується на Тіктоці у Ютубі. Так, всім добрий вечір. Так, тепер краще. Супер. Я постараюсь трошки голосніше. Я просто одразу, як то кажеться, стараюся з економії голосу, бо на попередньому прямому ефірі у мене вже під кінець, якщо чесно, трошки підкачав мене голос. Але буду старатися голосніше, щоб загалом мене було гаразд, добре, окей чути. Видно, я думаю, що точно має бути, тобто я вже тут вам трошечки більше, так я би сказав, інтерактиву підготував. Ось тут в нижньому лівому та правому куті екрану у вас має відображатися такі невеличкі, так би мовити, анонси, спойлери, як це зараз сучасною термінологією можна проговорювати. Ось, тобто тут є, скажімо так, максимальні явні підказки, за що сьогодні цей прямий ефір, він, власне, чому буде присвячений і за що ми з вами будемо, власне кажучи, спілкуватися. Так, супер. Поки ви ще доєднуєтеся. Так, я зроблю ще раз невеликий анонс того відео нового, який сьогодні вийшов на каналі. Якщо його ще не встигли подивитися, тобто обов'язково після цього прямого ефіру варто його подивитися. Відео вийшло, як на мене, досить ємке, там майже на 30 хвилин часу воно вийшло, получилося. Ось, власне кажучи, тобто можна його переглянути, тобто воно повноцінно присвячено, скажімо так, основним подіям. Це Львівський собор 1946 року, за який так само буду сьогодні деталізованіше розповідати, зокрема за Йосипа Сліпого, ось, тобто його такий тернистий, важкий, нелегкий шлях, і, власне, сама Українська греко-католицька церква. Хтось
нею цікавиться більше на заході України, хтось, власне кажучи, за кордоном, десь українська діаспора і так далі. Але, на мою думку, тобто своєю історією України варто цікавитися, власне кажучи, всім, тому я думаю, що цей прямий ефір, він буде актуальний максимально всім. Так, давайте, бачите, бо на початку забув подякувати, у нас є новий спонсор на Ютубі, на Ютуб-каналі. Так, Пілгрім, якщо я правильно нік прочитав, 3 в кінці. Дякую за, я відписував в чаті, дякую за підтримку та довіру. Ось, бо направду це зараз максимально потрібно. Ось тому можете додатково також, хто має бажання, можливість доєднуватися до підтримки каналу, всього лише від 30 гривень на місяць воно розпочинається. Ну і, власне кажучи, ви можете таким чином підтримати мене як автора, підтримати канал, ну і дуже-дуже багато різного роду ексклюзивів ви, власне кажучи, можете отримувати. Зокрема, для спонсорів каналу вчора вийшло по факту 2 відео, бо перше відео це суто для спонсорів каналу закрите, тобто це відео про Торгсин. Ось була така мережа, величезна імперія магазинів в період Радянського Союзу, ну і тобто цілий, власне кажучи, етер відео цьому присвячено. Ну і ранній доступ до сьогоднішнього відео про Українську греко-католицьку церкву так само, власне кажучи, отримував. Тому, власне кажучи, долучайтеся. Отже, що стосується сьогоднішнього відео, яке вже вийшло. Досить вже велика кількість з вас прокоментували його, тобто хтось, власне, ставився запитаннями, а як, власне, саме вони вижили, про священиків Української греко-католицької церкви, власне, про саму церкву, так само, хто конкретно зраджував їх і де ці документи є, власне кажучи, зараз, все, що стосується справи Йосифа Сліпого і, власне кажучи, Української греко-католицької церкви. Ось, тобто, де, власне кажучи, є ці документи. Я вам підготував багато матеріалів, які, власне кажучи, на цьому прямому ефірі і продемонструю, тому будемо плавно до цього переходити. Ось, сьогодні я відкрию ту саму папку, яку КДБ наказало, так би мовити, спалити в 1946 році, але вони, на щастя, не встигли, це залишилося в їхніх архівах, і не так давно були розсекречені архіви тепер вже нашого сучасного СБУ, ось, тобто, які виникли на базі колишнього КДБ, які діяли в Україні, і тому, власне кажучи, всі ці архіви, вони, не прям всі, але мається на увазі ті архіви, які вдалося зберегти, які вціліли, ось СБУ їх розсекретило за період за час незалежної України, ну і відповідно тому на їх базі ми можемо бачити якусь реальну картину. Так, Людмила, вітаю. Можете переходити на YouTube канал Контури Історії, тут так само прямий цей етер, прямий ефір, тут трошки буде більше інтерактиву. Ось, і за рахунок того, що, власне кажучи, ці архіви деякі вціліли, тобто є дуже багато корисного історичного матеріалу, на базі якого можна робити певні дослідження, висновки, що всі, так скажімо так, діячі Української греко-католицької церкви, що пережили в ці роки в період сталінських репресій, яких, власне кажучи, церква піддавалася, і всьому загалом, повністю загалом. Ось, так. Так, дивіться, що стосується сьогоднішньої цілі цього прямого ефіру, ми збираємо тут у вас в лівому верхньому куті, тобто є QR-коди, за якими так само додатково можна підтримати канал. Тут, зокрема, є ціль, зараз канал має потребу в техніці. Ось є тут виведена цифра, це така лонг, я би сказав, ціль, власне, над якою зараз з вами ми працюємо. Кожен ваш донат – це крок до того, щоб власне кажучи, витягнути ще більше додатково правди з архівів. Платні питання можна ставити через суперчат в Ютубі. Ось я їх, власне кажучи, зачитую, читаю без черги, бо це, власне кажучи, ваш прямий внесок у деколонізацію нашої пам'яті. Перед тим, як ми перейдемо до першого документа, хто нові приєднується, напишіть в чат, власне кажучи, з якого ви міста.
звідки приєднуються, так далі, от як пані Світлана, там, ну, тобто з Дніпра. Ось, бо так само цікава географія, звідки ви, як глядачі каналу дивиться, під'єднуються, ну, тобто суто для того, щоб, власне кажучи, розуміти географію. Хтось, можливо, навіть доєднується буде з-за кордону, можливо, з Риму там, чи Чикаго, або ну, загалом, де, можливо, зараз, так би мовити, б'ється додаткове серце греко-католицької спільноти. Ось. Так. Гаразд. Давайте я тоді буду переходити до суті цього прямого ефіру, цієї трансляції, як то кажеться, чого ми сюди тут зібралися. Отже, чому саме зараз і чому це, так би мовити, ну, зможе вибухнути, та? Ну, тобто, в коментарях під відео оцього останнього, що запостив, таємна зброя у ГКЦ, я побачив те, що, ну, мене, якщо чесно, можна сказати, трохи вразило. Люди почали писати історії своїх родин, та? Тобто, багато хто почав ділитися тим, скажімо так, як вони були учасниками цих подій, та, які відбувалися, ну, на теренах тогочасної України. Ось хтось згадав, як там його там чи її бабуся ховала молитовник у стіні, хтось як священик приходив уночі в цивільному, ну, в передягнутому для конспірації, як то кажеться, і, ну, власне кажучи, щоб в підпіллі таємно можна було провадити літургію. Ось, але була і зовсім інша сторона. В коментарі прийшли ті, хто досі транслює певні методички КДБ. Ну, мовляв, собор 1946 року був добровільним, а от, власне, саме для таких, так би мовити, візьмемо в лапки експертів, та, ось, бо, ну, хто не заглиблюється в цю тематику, я скажу чесно, перед прямим ефіром десь години-дві провів, ну, в, так би мовити, відцифрованих архівах, та, тобто я готував дуже багато матеріалів, які, власне кажучи, тут можна буде висвітлити, винести, та. Ось, і хто не заглиблюється в цю тематику, то воно виглядає все дуже легко, все дуже просто, ось, а коли заглиблюєшся, то насправді ось ця правда, вона виглядає і звучить трошечки зовсім по-інакшому. Ми звикли думати, що ліквідація церкви була суто релігійним питанням, та? Ось, тобто суто стосувалося релігії. Ну, насправді це так не було, це була без перебільшення військово-чекістська операція. В архівах вона проходила під грифом, ну, цілком абсолютно секретно, і мала назву, які б'є буквально в саме серце операція з воз'єднання. Тільки от об'єднували, власне кажучи, не людей, а протоколи допитів з вироками. Сьогодні я покажу вам, як буквально там за 15 хвилин до початку цього, ну, так би мовити, собору у Львові чекісти ще дописували списки тих, хто, ну, так би мовити, проголосував та за, власне кажучи, ліквідацію. Тобто, по факту голосування ще не розпочалося, а як це, ну, стандартно все стосувалося кремлівської влади, ну, тобто вже все було проголосовано, власне, за ліквідацію Української греко-католицької церкви. Хоча ці люди, власне, в той момент уже сиділи в підвалах на Лонського. Так, це щось, ну, якщо брати за оцю тюрму, ну, тобто це вже більше відсилка до Львова. У нас є залишки оцієї тюрми. Ось, тобто вона тут, власне кажучи, для нас, для наших ось тих теренів, вона, власне кажучи, є актуальною. Так, друзі, секундочку. Я на секундочку відірвуся і зараз за пару хвилин до вас повернуся. Ой, як знав, блін. Як знав. Ну, та що тільки коли не треба часу, блін, це.
А тепер я, Давайте трошки швидше, бо я працюю трошки зайнятий. Кажіть, по якому питанню ви прийшли до нас? що ви завтра будете? Ми цілий день є вдома, ми сьогодні Ага. були цілий. У нас якісь сусіди ходять. Викликайте сантехніка, ЖЕКу, приходьте, що треба. Будемо Все провіряти. викликали, все викликали. Ну, добре, Я де просто, сантехнік? Завтра. Коли він завтра буде? Зранку. Ну, коли? Ну, казали ті, що 8 дзвонили, коли будуть. Ну, вдіть Після до них, ремонту. дивіться, це вони натворили діло. Вони тут роблять тиждень Ні, ремонт. майстри Цей. були і сказали, той Що? стояк зовсім до того немає ніц. Ну добре, то це так що, Власне, випадково так. співпали, вони почали робити, довбити і Там так далі. міняли І цей. трубу пару років тому. Де і там? Десь на 3-му. Так. А десь до вашого 4-го десь кусок вставляли. Може там знову і Ну пече. добре, знову ж таки, хай приходить Все, сантехнік ви та й вибачайте. дивиться. Так, так. Угу. Ай, господи, блядь. Ходять, блядь, ті курви старі, блядь. Ай, без перестанку, блядь. Ну от я не розумію, нахіра отого взад-перед, блін, ходити, блядь, та приведити того сантехніка, блядь, з суками, блядь, тими тупими, блін. Ай, боже, милостивий, блядь. Так, друзі, дуже сильно перепрошую. Так, я вже тут, я повернувся. Так, дуже сильно вибачаюся, бо в мене така, де я проживаю, мешкаю та по квартирі, трошки, скажімо так, колізія вже десь другий день. Мені вчора в неділю спокою не давали сусіди. В мене тут такі вони дуже всі цікаві. Ось в мене вже сьогодні цілий день додатково мені сусіди спокою не дають, бо десь піді мною в когось десь щось протікає, якась вода, і в мене вперед одні сусіди тільки лиш ходять, задовбують. І якщо чесно, просто це трохи забирає часу. Так, тому я за це перепрошую. Давайте будемо далі рухатися, повертатися. Всі, хто приєднується, якщо ви не підписані на канал, то підписуйтеся на канал, ставте вподобайку цьому прямому етерові, щоб нас, дай Бог, більше вже нічого не переривало і більша кількість людей могла, власне кажучи, доєднюватися до перегляду цього прямого ефіру. Ми з вами далі рухаємося, розбираємося з 1945-1946 роками, з, власне кажучи, ліквідацією Української греко-католицької церкви в період Радянського Союзу. Тобто, як на мене, це така одна із дуже значних важливих сторінок нашої історії. Власне кажучи, все, що стосується релігії, все, що стосується церкви, тобто я думаю, що це актуально для дуже великої кількості, власне кажучи, людей. Так, давайте я вам виведу матеріал, те, що я вам підготував. Так, давайте де то, що я вам підготував. Так, зараз. Так, поставте, друзі, будь ласка, плюсик в чат, вам би мало бути видно. Так, вам би мало відображати. Я постараюся, як такається, одразу з інтерактивами. Тобто не робити довгих там переходів. Стоп. Ось, зараз вас би мало бути видно. Зараз би мало бути видно. Так, давайте одразу з вами, як то кажеться, до суті діла зі всіма повноцінними інтерактивами. Отже, якщо вас цікавить, гіпотетично, тобто ви цікавитесь історією, або ви цікавитесь будь-якими різного роду, не знаю, старими документами, мапами, наказами, все, що пов'язане з історичними якимись контекстами, це вам куди потрібно йти? Правильно, вам потрібно йти в архів. Але в сучасних реаліях знайти людині десь час кудись конкретно поїхати, зокрема, що стосується Української греко-католицької церкви, і, власне кажучи, всіх тих подій, які відбувалися, зокрема, Львівського собору, тобто, думаю, по самій назві розумієте, що чому Львівський, бо він відбувався у Львові, і тому, щоб дослідити цю тематику, вам потрібно їхати конкретно до Львова, вам потрібно попадати в архів, зокрема, СБУ у Львові, тобто треба дозволи,
ну, туди попадати і так далі, і так далі. Тобто є певні такі, скажімо так, фактори, які можуть це не унеможливити, так би мовити, та, і, ну, власне кажучи, це може бути досить складновато. Ось, але, на щастя, світ не стоїть на місці, тобто всі ці речі вони оцифровуються, це можна переглянути, познайомитися, подивитися в, власне кажучи, онлайн-режимі в інтерактиві. Ось, тому є така платформа, зокрема, вона називається Електронний архів Українського визвольного руху, і тут є, власне, ці документи, ці файли, з якими ми зараз будемо дивитися, розбиратися, і з якими ми, власне кажучи, будемо працювати. Так, бо я от якраз, власне, на ньому перебував, дещо я був повикачував, але все ж таки думаю, що можна одразу напряму провзаємодіяти. Я думаю, що це буде і вам більш цікавіше, наглядніше. Ось. Ну і, зокрема, ну, одразу в реальному часі, тобто це все буде видно, і будь-які питання, вони, власне, відпадуть. Так, давайте, що ми перше з вами подивимося. Так, давайте будемо рухатися по роках 1945 рік. Так, що це за документ? Список осіб, притягнутих в якості обвинувачених по слідчій справі номер 148-372. Зміст даного документу. В документі міститься перелік осіб, притягнутих разом з Йосифом Сліпим в якості обвинувачених, вказані дати обрання, вибрання запобіжних заходів, власне кажучи, стосовно них. Автори, тут є автори, організація, видавник МГБ УРСР, ну, тобто це час періоду, власне, Радянського Союзу, дата створення, коли цей документ був створений, ну, місце тут не фіксується, та, і отут, власне, є ключові слова, за якими ну, тобто цей документ, власне, можна знайти. Як ми бачимо, хто тут є? Будка Микита, Сліпий Йосиф, Чернецький Миколай, майор в обвинуваченні, греко-католицька церква, там Бригун Петро і так далі. І тут є от всі регалії, все повністю є за цей документ. Тепер дивимося з вами вправо частину і половину цього документа. Ось, що ми тут бачимо? Список, ліц, ну якщо російською, тобто воно тут йде мовою оригіналу. Ось, тут воно, власне, є, і тут от чітко видно, відображається, є 4 імена, 4 прізвища. Вергун Петро, Бучка Чернецький і, власне кажучи, Сліпий. Ну, тобто, це от є оригінал документу, тобто він взятий з архіву, оцифрований, відсканований там, чи сфотографований якісно і так далі. І, власне, на цю платформу, на цей сайт, він, власне кажучи, є відвантажений, він є вигружений. Ось. Чому він важливий, цікавий, конкретно, власне кажучи, нам. Якщо загалом подивитися на цей перелік, ну, тобто це є власне внутрішня переписка майора КДБ Богданова з Москвою, ну, тобто за цих 4 людей. Ось, і вже, якщо дивитися трошечки далі, в березні 1946 року він, власне кажучи, написав фразу, яка поставила хрест буквально на всій радянській пропаганді. Він вже станом на весну 1946-го, тобто він звітував, що обстановка була напружена, населення не вірило, що, власне кажучи, священники масово відмовлялися підписувати акти, ну, так би мовити, потрібні були якісь додаткові певні спецзаходи. Тобто, чому, власне кажучи, взагалі, якби здійснювався арешт, ну, тобто, логічно, що якщо ви на місці би були радянської влади, ви би хотіли, скажімо так, знищити, нівелювати повністю церкву, ну, вам в першу чергу потрібно було арештувати, змістити, забрати їхніх, власне кажучи, очільників. Так, давайте ми, зокрема, глянемо вже в тій самій тематиці. Також це 11 квітня відбувався, ну, скажімо так, 11 квітня був підписаний ордер на арешт Йосипа Сліпого. Сам арешт відбувся трошечки пізніше. Ось, але також, що ми тут можемо побачити? Ордер номер 2520, Народний комісаріат государственної безопасности УРСР, та, ну от є 11 квітня 1945 рік. Так, тут є хто кому, отут є арешт, Сліпого Йосифа Івановича 1892 року народження. Місто Львів,
площа, печатка, ну і, власне кажучи, підпис є автограф. Тут, якщо глянути от в самому кінці, написано «читав 20 квітня 1945 року», плюсик, зараз я покажу вам трошечки більш детально цей документ, тобто вже просто, щоб тут завершити. І, власне кажучи, оце, де читав і 20 квітня, це є розпис, тобто це є підпис самого Йосифа Сліпого, власне кажучи, на цьому ордері, на цьому, власне кажучи, протоколі з його затримання. Так, зараз я вам покажу цей документ трошечки більшим і детальнішим. Так, ось це має бути він. А може і... Ні, це він. Це він, але от, власне, з підписом... Так, обкладинка архівно... що це за документ? Це, от, власне, є обкладинка архівно-слідчої справи по звинуваченню Йосифа Сліпого, Миколая Чернецького та інших по статтях 54-1, власне, категорія А, і от тут, власне, є. Ось, тобто це була титульна сторінка ось цієї всієї папки по, власне кажучи, затриманню. Отут от є по обвинуваченню Сліпого Йосифа і перелік всіх, кого, власне кажучи, тогочасне КГБ, воно, власне кажучи, мало затримувати. Так, друзі. Так, давайте гляну, що у вас. Всі, хто нові доєднуються, знаходьте чат, можете писати, ставити свої запитання, можете коментувати, можете дописувати якісь доповнення. Якщо ви бачили вже відео, яке сьогодні вийшло на каналі, власне, також в тематиці про Українську греко-католицьку церкву, то також можете писати якісь коментарі, можете ділитися, доповнювати і так далі, або можливо, писати якісь свої побажання та запитання, що, зокрема, вам би було, можливо, більше в цій тематиці цікаво подивитися, побачити, можливо, щось більше почути. Так, давайте я повернуся в чат. Тут також лівий та правий верхні кути є QR-коди, за якими можна підтримати канал. Власне кажучи, на техніку для розвитку можна долучатися до спонсорства через YouTube від 30 гривень на місяць. Тобто це також загалом можливо. Так, Руслана, добрий вечір. Дякую за відео, дякую за коментар ваш. Дякую. Постійно вас бачу в коментарях під відео, то дякую, що дивитеся і постійно коментуєте. Це справді важливо, бо, скажімо так, хто до цього не дотичний, тобто хто цим не займається, десь, можливо, і раніше мені, та й, в принципі, коли ви щось дивитеся, ви на чомусь зосереджені, і у вас де якийсь такий блок, так би мовити, рекламний, тобто де проситься якийсь там подобайку поставити, коментар і так далі. На жаль, алгоритми самої платформи YouTube такі, що, це потрібно, бо інакше просто не буде, скажімо так, поширювати цю інформацію відео, і, власне кажучи, просто більша кількість людей не зможе це, власне кажучи, побачити. Так. Так, зараз, секунду, я просто гляну матеріали, з якими, власне кажучи, далі продовжимо працювати. Так, давайте тепер будемо переходити, власне, до операції, яка носила таке ім'я, назву як РИФи. Це, власне, операція з підготовки до цього Львівського собору. Так, зараз я вам виведу на екрані. Так. О, є, супер. Так, зараз я вам його виводжу. Ось, так, має у вас бути відображатися. Так. Що, власне, це була за операція? Якщо, скажімо так, максимально коротко стисло, це була одна із, по факту, найдорожчих операцій, тобто КДБ проти українців. Однією з найдорожчих, звичайно, що там можна дискутувати, так би мовити, яка там була найдороговартісніша і так далі, тобто дуже великого значення немає. На неї виділялися мільйони карбованців. Для чого вона взагалі, оця спецоперація, вона відбувалася і проходила? Щоб створити певну таку ілюзію, що греко-католики – це були шпигуни Ватикану.
Звичайно, що враховуючи той факт, що Українська греко-католицька церква, вона підпорядковувалася Ватикану, тобто вона не була православною церквою, тобто вона не мала якогось там підпорядкування в Кремль, в Москву та хоча б там в Києві і так далі, то таким чином, звичайно, що її було досить важко і складно хоч якось контролювати, і таким чином, звичайно, що це радянській владі було взагалі якби невигідно, і цього було і близько не потрібно. Тобто, власне кажучи, в всіх звітах були розписані бюджети на підкуп певних ієрархів, яких потрібно було підкупити, щоб їх не вбивати. Чекісти чітко розуміли, у кожного, власне кажучи, була своя ціна. Якщо там, скажімо так, це була ціна не в страху, то в грошах. Тобто або когось підкуповували, або просто когось залякували. Вже в третьому крайньому варіанті, якщо ця людина не відігравала надзвичайно важливі ролі, її могли і ліквідувати, власне кажучи. Але тут система КДБ вперше, так би мовити, спіткнулася. У звіті від 12 березня майор Богданов писав в Москву, буквально майже з розпачем, що об'єкт «Магістр» – це був один із ключових священиків для їхньої спецоперації, відмовився від пропонованої суми, заявивши, що його скарби, так би мовити, вони не на землі, і скажімо так, цей майор, він рекомендував фізичну ізоляцію. Тобто, по факту, один із ключових священиків та діячів відмовився від якогось там грошового підкупу, і, власне кажучи, фізична ізоляція, це на той час це був ГУЛАГ. Тобто людину могли ввечері там чи вночі прийти додому, постукати в двері, якщо постукати, тобто, власне кажучи, і на другий день ця людина вже могла бути в ГУЛАЗі. Вони не могли збагнути, чому люди обирають 25 років таборів замість комфортного життя у Львові під опікою Москви. І ось тут я хочу звернути вашу увагу на таку одну малесеньку деталь, яку, скажімо так, можна було не помітити в відео в записі, тобто на каналі. У списку делегатів цього собору 46-го року я знайшов 12 прізвищ, навпроти яких стоїть олівцева помітка, дві великі літери ОС. Що ж це загалом означало? Означало особий состав. Тобто, якщо брати російською, якщо українською, то особливий склад. Це були переодягнені офіцери НКДБ у рясах. Вони сиділи в залі, щоб створювати масовку і вчасно плескати в долоні. Коли ви дивитеся на старі фото того, так би мовити, собору, то потрібно пам'ятати, що буквально кожен третій там мав під своєю рясою погони і пістолет. Це була театральна постановка, де режисером був, чуть ли не, власне кажучи, сам Сталін, а декораціями був Львівський собор Святого Юри. Так, давайте я вам його виведу. Так. Хто не зі Львова, хто, можливо, не був у Львові, то можна буде подивитися зараз в інтерактиві. Так. Давайте ось це візьмемо. Так. Так, давайте, може, щоб воно мене не закривало. Ось. Оце, власне кажучи, як виглядав собор Святого Юри в 1946 рік. Тобто це якраз в той рік події, як відбувався Львівський собор. Власне кажучи, ось таким чином собор Святого Юра, він виглядав. Так. Є. Давайте я загляну в чат. Так, є. Окей, супер. Так, власне кажучи, ось таким чином собор Святого Юра виглядав. Чому це, власне кажучи, важливо? Скажу чесно, я особисто як людина західних теренів України, для мене, я знав, якби так би мовити, всі ті події, які передували, і як загалом, можна сказати так, відбувалася ліквідація і, так би мовити,
як це правильно висловити, відміна Української греко-католицької церкви. Ну, тобто для мене не було якимось відкриттям, що в Радянському Союзі християнство як релігії, загалом якби інституції церкви її загалом не було. Ось до певного вигідного моменту Сталіну, зокрема, тобто не було ні православної церкви, ні московського патріархату, яку ми знаємо її зараз в сучасних теренах України, ні київської, ні ніякої, ні по факту і української греко-католицької. Але отут, зокрема, як готував оце відео, цей випуск, тобто я більше в цю тематику заглибився і, власне, суто знав, що був якби Львівський собор, тобто приблизні загальні образи, але якщо чесно, що так дуже сильно ціленаправлено, то я в це не занурювався, тому я тут теж був учнем, ось, і, власне кажучи, так само, як і, можливо, більшість, хто буде дивитися, переглядати і цей ефір, і загалом відео, то, власне кажучи, зможе також в це заглибитися. Ну і можна загалом запитатися, якщо все було так секретно, то як, власне кажучи, ці папери вижили? Це, мабуть, одне із таких найтоповіших запитань. От якщо взяти там всі відео в більшості, хто залишає коментарі, і це, справді важливі запитання. Ось, якщо якісь документи були секретними, якщо їх мали, можливо, ліквідувати, знищити, то як вони вижили, як вони дійшли до нас, бо в цій і сучасній російській пропаганді, і ті всі совкові, яка була в Радянському Союзі, тобто настільки інколи здається, що пропаганда так сильно працювала, що от будь-яку правду якусь знайти, що стосувалося там Радянського Союзу, її, зокрема, було дуже і дуже складно знайти. Ось, але тут, власне кажучи, також додатково починається справжній детектив. У 1991 році, коли, власне кажучи, Союз тріщав по швах, з Москви прийшов наказ знищити всі справи, що стосуються релігійних репресій. У Львові та Києві печі КДБ працювали буквально чуть ли не цілодобово. Дим стояв такий, що жителі сусідніх будинків, вони могли вже практично це відчувати на собі та на своїх, як то кажеться, легенях, бо від цього диму можна було без перебільшень, інколи навіть все повністю стояло. У нас просто будівля сучасного, давайте не так, будівля тодішнього КДБ, вона знаходиться в самому місті, тобто досить такий локації розташуванні та близькій до жилих будинків. Тобто є будинки, де, власне кажучи, ви виходите там чи на балкон, чи просто відчиняєте вікно, і, власне кажучи, цей дим можна було повністю бачити. Але архіваріуси теж були людьми. Хтось був таємно віруючим, якщо це стосувалося церкви, тобто і поставте себе на місце цієї людини, вам прийшов наказ знищити ці документи. Але ви вже знаєте, що Союз, він розвалюється, розпадається, вам потенційно за це може нічого не бути, бо самої країни вже не буде. Ось, і тому, власне, ті, хто були віруючими, хтось розумів, що це вже той єдиний доказ міг бути оцих злочинів, які відбувалися, зокрема, наприклад, з Українською церквою. І частину папок могли просто, так би мовити, загубити десь в якихось підвалах, десь залишити і так далі. Тобто це один із варіантів, яким чином якісь документи, якісь архівні матеріали, вони могли, власне кажучи, вціліти. Їх могли закидати просто якимись старими газетами там зверху та поставити там якісь ящики, не знаю, там з господарським якимось просто приладдям, і якщо би хтось кинувся це перевіряти, якісь приладдя, якісь газети одним оком глянули і, так би мовити, таким чином вціліли. КДБ просто не встигло провести повну інвентаризацію перед тим, як у ці будівлі зайшли люди з синьо-жовтими прапорами. Сьогодні ці документи – це одна із тих самих наших зброй, тобто наших куль, власне, в боротьбі з цією деколонізацією. Ось, і ми маємо, скажімо так, коли згадуємо, говоримо про деколонізацію, тобто ми маємо мати на увазі саме це, що, власне, витягнути ці попки, струсити з них пил і показати буквально всьому світові. Дивіться, ось як вони, власне кажучи, намагалися вбити нашу душу. Ось, тому, це, власне кажучи, важливо, це так просто оцим коротесеньким блоком, просто щоб відповісти багатьом тим, хто задається справді ґрунтовним, потрібним, важливим питанням, а яким же чином ці матеріали, ці документи, вони, власне, могли вціліти, вижити, так би мовити, і дійти до, власне кажучи,
нашого часу. Так, давайте будемо повертатися до архіву нашого анімаційного. Так, а ну зараз я попробую, а ну давайте так. Так, я попробую тут зараз одну вкладку перенести додатково. Так, але давайте повертаємося, власне кажучи, до архівів. Так. Так, друзі, якщо маєте якісь питання, уточнення, доповнення, пишіть в чат, я зараз до чату повернуся. Ось перегляну. Можливо, у вас є в когось якісь запитання. Так, а тут давайте я зараз пробіжуся, що тут цікавого можна вам продемонструвати. Так, тут дуже багато є листів, спілкування, переписок Йосифа Сліпого, та, зараз до нього ми перейдемо. Ну, скажімо так, давайте коротка вводна, я дуже велике такі заглиблювання з нього, ну, скажімо так, про історію Йосипа Сліпого проговорювати не буду. Чому? Як на мене, дуже відома постать, та, ну, тобто релігійна. В принципі, от коли хтось, наприклад, питається за українську греко-католицьку церкву, це зразу є два топових прізвища. Це, от, власне, Андрей Шептицький, ось який був, як кажеться, до Йосифа Сліпого, та, і, от, власне, кажучи, Йосиф Сліпий, тобто як правонаступник, далі від піністі продовжує його роботу, його працю. У відео зможете переглянути, мені здається, досить ємко я зосередився саме на Сліпому, бо вже десь в певний момент, я вже так сам дивився, аналізував, вже воно можна було як конкретне відео про Йосифа Сліпого робити, автобіографічне, бо ну, такі найбільш ключові, які для мене важливі речі, ну, тобто я от, власне, в це відео вмістив, тому після ефіру можна буде собі якби переглянути. Так, тому тут дуже багато, от, власне, в архіві є дуже багато його листування. Чому, власне, листування? Те, які зараз, допустимо, от якщо брати перед затриманням або там видачею ордеру про затримання якоїсь такої значної політичної, релігійної, державницької ваги та людини, ну тобто ви ж не можете просто от збухти-барахти, немає ніяких, як кажеться, доказів, ніяких прецедентів, і от ви собі виписали ордер, захотіли цю людину ліквідувати, затримати і відправити там на Сибір до ГУЛАГу. Звичайно, що мають бути якісь, так би мовити, підстави, на фоні яких, тобто якісь оце підґрунтя, на якому можна цю людину там, не знаю, викликати на допит, можна арештувати, вислати і так далі, і так далі. Тому КДБ, воно вивчало листування Йосифа Сліпого. Ось, бо якщо ви тут глянути по, власне кажучи, архіву, так, давайте отут, де є листи, де є листування. Ось дивіться. Лист перший Меланії Куцини до, власне кажучи, Йосифа Сліпого. Отут є, воно автентичне, від руки написане, та, ну, тобто, як бачимо, українською мовою повноцінно, власне кажучи, є якби лист, є листування. Це якби перший. Далі дивимося. Ось тут, отже, в другій половині сайту, от ми бачимо, так, протокол, другий лист, третій лист. От перший лист 1953 рік, 54. Лист. Це вже у нас який? Ну, тобто, вже порядка 10, ну, от на другий десяток, ну, тобто, це все листи, це все, власне кажучи, є листування. Ось, так, далі. Що тут ще є цікавого? Тут є протоколи допитів Йосифа Сліпого після його затримання у Львові в його резиденції в церкві Святого Юри. Так, справка об арештах, стаття про... Так, от дивіться, це ордер 11 квітня 1945 року. Перший допит, так, постанова про арешт, отут постанова про обрання запобіжного заходу, 14.04 протокол обшуку в резиденції митрополита. Ось це, власне кажучи, є протокол, по якому проводився обшук резиденції Йосифа Сліпого. Ну, тобто, власне кажучи, тут в таких протоколах завідомо, що пишуть. Все, що вдалося знайти.
Приватні листи, переписки, книги, праці, щось, можливо, приховано. Тут могли шукати явно якийсь облік фінансів, коштів, власне кажучи, Української греко-католицької церкви. Вони 100% би шукали взаємозв'язок з Ватиканом, чи Ватикан не надсилає часом кошти на діяльність Української греко-католицької церкви. В чому могли звинуватити? Стандартно могли звинуватити в національному цьому. Ну, в націоналізмі, тобто, власне кажучи, за те, що вони можуть працювати над, скажімо так, розпалом тут всіх якби таких векторів до, власне кажучи, незалежності, зокрема в рамках України, ну і все, що, власне кажучи, може не сподобатися, все, що би вдалося знайти, то це би одразу було використано проти, ну, власне кажучи, Української греко-католицької церкви. Ось тут одразу от можна побачити третій пункт, буквально так, ну давайте я спробую вам дати трошечки на більший збільшити розмір. Так, збільшити розмір. Отут є от облігація. Так, зараз сходу не прочитаю, але отут що фігурує? В 500 рублів от радянського цього. Ну, от бачите, є от фігурування, власне кажучи, фінансових сум. Ось, тобто, що стосується цього. Ну, тобто, це одна із таких тих речей, моментів, які, власне кажучи, було би цікаво знайти. Бачите, до речі, от за весь час оцей файл от було 442 переглядів, так не виділяється мені, і було 10 завантажень всього лише. Ось бачите, завантаження виділяються, а от перегляди не виділяються. От було от 10 завантажень цього файлу, і от 442 людини, особи, ну, можливо, це і та сама людина, просто декілька разів могла там відвідувати, ну, але, тобто, загалом було відвідування. Ось тут, зокрема, є документ, ось, який називається «Список антирадянської націоналістичної літератури, вилученої в резиденції митрополита Греко-католицької церкви Йосифа Сліпого, документ 1». Якщо документ 1, значить є документ 2 і може бути ціла серія. Ось тут ми можемо побачити от список літератури, яка була невигідна, заборонена, власне кажучи, в Радянському Союзі, яка була просто банально невигідна. Отут є Смольстоцький, бачу, професор Лотоцький, Кубійович є. Так, якість, на жаль, звичайно, що очікується, така, хотілося б кращого. Ось, є Малиновський. Так, є от Андрея Шептицького якісь праці. 1937-го, там 41-х от є. Ось, ну, тобто, ця от тут є нумерація 9 праць, ну, там вплоть до 10-ї, тобто, яка, власне кажучи, вважалася, ну, непотрібною, і це, власне кажучи, вилучалось. Тут також є от анкета арештованого Йосифа Сліпого Івановича, 1892 року народження, от є місце, де, власне кажучи, він народився. Ну, і оце протокол в плані, власне кажучи, самого затримання. Так, отут єдине, що вказано, якщо був раніше несудимий. О, так, вроді вона трошки краща якість пішла, так, ви бачите? Так, має бути зараз краще видно, тільки як мені... Ага, є, о. Так, тут має бути... Зараз вам набагато краща якість, вам має бути видно. Так, Львів, собор Святого Юри. Так, митрополит. Бачите, ну, тобто його церковна якби ієрархія вказана. Українець. Громадянство СРСР. Так, що тут ще є? Давайте я отак от вам вирівняю. Угу. Так, несудимий був, принаймні, до радянської влади. Так, участь в... Бачите, от, до речі, от можете зразу глянути формулювання. Вот 12-й пункт. Участие в Отечественной войне, где, когда, в качестве кого.
Ну, тобто, саме формулювання Отечественної війні. Ну, тобто, не Друга світова, та, ну, тобто, як це весь світ, а так далі, а в їхній цій вітчизняній війні, хоча не зрозуміло. Сам термін вітчизняна, тобто, передбачав, що росіяни мали би з росіянами воювати, тоді вона якби є вітчизняна. Так, як було, наприклад, в США була громадянська війна, де в них північні штати боролися, боролися, воювали з південними штатами. Та? Ну, тобто, з якого роду в них оця от формулювання взялося. Ну, але це таке. У них це швидше за все, що взялось просто за рахунок там боротьба за вітчизну та отечество, ну і от воно з цього з них пішло. Але теж от додатково цікавий факт, ну тобто 1945 і от по факту ще, ну так, Друга світова вона ще була, Радянський Союз ще не дійшов до Берліна, ось, ну тобто вже було, от, власне кажучи, формулювання таке. Так. Чи був на окупованій території противником? Та? Ну, тобто, якщо був, то вказати де. На окупованій, тобто окуповані німцями. Ну, тобто, тут теж, в залежності, яка тут графа, та була вказана, ну, тобто, за це людину теж могли піддати і суду, і, власне кажучи, ну, людиною набагато більше зацікавиться. Тут є от за батька, та, помер 1927 рік, за маму, одружений, діти, ні, немає. Так, ну і тут от є так само за родичів, за рідних, тобто тут є описано і є словесний портрет, власне кажучи, самого Йосифа Сліпого. Тут точно є матеріал, як він, власне кажучи, виглядав під час допитів, затримання. Зараз це також вам зможу продемонструвати, бо відео я це не включав. Так, отут є якийсь Попов, який, власне кажучи, оце, ну, тобто тут в цьому, він це складав, оцей словесний портрет, та? Ну, тобто це от все затримував, от якийсь ов, явно не наший, та? Не знаю, звідки він тут взявся. А отут є відбиток пальця, ну, по вигляду великого пальця Йосифа Сліпого. Ось, ну, тобто, відбиток, от бачите, є відпечаток указательного пальця правої руки від одної кромки ногтя до другої. Ну, по вигляду, тобто, великий палець прикладався і цей. І ось тут, давайте я, можливо, трошечки приближу, тут буде видно відбиток пальця, ну, досить цікаво, як на мене, все ж таки. Документ я, на жаль, тут не посуну, трошечки відближу. Отут, бачите, він трошечки обрізаний в правому нижньому куті, але особистий підпис арештованого, ну, власне кажучи, Йосифа Сліпого. Тобто тут перше стояв як хрест, ну, тобто це було зазвичай, власне кажучи, церковного діяча. Ось, ну, тобто його якби приналежність до релігії, до церкви, і, ну, тобто він розписувався Йосиф митрополит. Зараз десь якийсь документ зможу вам додатково продемонструвати. Так, але давайте, друзі, я повернуся, загляну до чату. Так, давайте повернуся повністю я. Так, гляну в чаті. Хтось, можливо, якісь питання, побажання, так далі, то це можете писати. Так, якість стала кращою, супер. Так, ну, мені це видно теж, що за документ, за файл якість стала кращою, то зараз попробуємо в тій же самій якості продовжити. Так, бачу, друзі, ви сьогодні не багатослівні, але велика вдячність, хто долучається до спонсорства каналу Альфа 6814. Дякую за підтримку. Дякую. Всі, хто має можливість, всі, хто вже задонатив на ЗСУ, можете долучатися до підтримки каналу через спонсорство або на Ютубі, або напряму підтримати через там Монобанк чи Приват. Ось на Ютубі від 30 гривень воно стартує на місяць, доступ до відео персонально, суто для спонсорів каналу, ну і також дуже багато раннього доступу, дуже багато різних всяких плюшок, тому хто має бажання, хто має можливість, то можна долучатися. А ми з вами повертаємося далі в архів, і ми з вами рухаємося далі. Так, ми рухаємося далі. Так, дякую за вашу працю. Дякую.
Дякую. Бачите, отут у нас хтось один із спонсорів прокоментував, і от нікнейм він відображається зеленим, тобто це вас виділяє в чаті як спонсора, ну і у вас додатково є такий значок, ну тобто теж якби приналежність, коли ви щось коментуєте під кожним відео на каналі, зараз, зокрема, в чаті, ну тобто вас це теж виділяє як спонсора каналу. Тому вам велика вдячність, ну справді реально, що допомагаєте і підтримуєте, бо, кажу, зараз є потреба кошти назбирати в техніці, ось, тобто зараз в цьому є нагальна потреба, тому вам всім велика вдячність. Так, а ми поїхали далі. Давайте, як то кажеться, щоб не затягувати, рухаємося з вами далі. Так. До речі, ще цікавий фактаж. В березні 1946 року, коли, власне, всі ці події відбувалися, передували вже, ну, якби далі вже після затримання Йосифа Сліпого, ну, тобто вже коли організовувався Львівський собор, ось та вулиця раніше, де, власне, у Львові перебувало управління КДБ, ну, тобто воно носило ім'я-прізвище вулиці Дзержинського, ось ката радянського і радянських часів, тому дуже велик, ну, слава Богу, що поміняли на сучасну вулицю. Так. Гаразд. Давайте тоді ще з архівом, я вже тоді повністю перейду до собору 1946 року і вже, власне кажучи, тоді перейдемо до цього, бо давайте закінчимо з 1945 роком і, власне, арештом Йосифа Сліпого. Ну, як наслідок, щоб так, скажімо так, трохи на випередження, чим це закінчилося для Йосифа Сліпого, він не здався, було в нього дуже багато допитів, от, зокрема, тут, так, ну давайте я перевірю, чи воно у вас відображається. Так, відображається, супер. Відповідність, тут було декілька протоколів допитів. Так, давайте візьмемо так. Це постанова про арешт 11 квітня. Також 11 квітня постанова про обрання запобіжного заходу. Протокол обшуку в резиденції. Так, отут 15 квітня 1945 року протокол допиту Йосифа Сліпого. Давайте і на неї перейдемо. Так, вам мало би... давайте я, може, візьму в інакшу вкладку. Ось. Так, вам би тут мало трошечки краще бути видно. Так, зараз воно мені підвантажиться. Я гляну, як воно вас видно. Воно вас трохи так видно. Так, зараз. Зараз. Ось. Отак буде трошечки ліпше. Давайте я розтягну. Так, тепер має бути краще. Ось, сам документ, щоб ви не відволікалися. Отже, протокол допроса. Давайте я буду тут, зараз буду пробувати перекладати, щоб повністю не зачитувати цей. Тут що? Обвинуваченого Сліпого Йосифа Івановича від 15 квітня 1945 року допит розпочався в 10 годин 50 хвилин. Закінчений в 17 годині 10 хвилині. 10 година ранку, тобто без 10:11, тобто 10 година ранку, 50 хвилин розпочався допит і закінчився в 17 годині дня, там вже чи вечора, 10 хвилин по 5, зараз. Тобто тривав він 6 годин 20 хвилин. Я більше чим переконаний, безперервний, тобто явно їсти не давали, пити не давали, і 6 годин, більше 6 годин тривав, власне кажучи, допит. Так, тут є все повністю розписано за... Тут все розписано за нього. Це все те, що ми з вами вже, власне кажучи, бачили зараз, тому щоб, як то кажучи, не повторюватися. Єдине, що ви можете собі якби співпорівнювати факти. Тобто, може, якщо не бачили, теж один анкету, власне кажучи, Йосифа Сліпого. І тут, власне кажучи, це все якби є підтвердження. Тобто, в вітчизняній війні їхній не приймав участі, з
з липня 1941 року по жовтень 1944 року проживав в місті Львові, окупованому німцями, служив ректором Духовної академії в антирадянських органах, участі не приймав. Ну і судимості він якби не мав. Тобто просто загалом цікавий момент, цікавий факт. Питання, яке задавали, власне, Йосифу Сліпому. Розкажіть свою автобіографію. Що, власне кажучи, Йосиф Сліпий відповідав. Тут є, де він родився, за батька, закінчив рідну школу, після чого поступив в Тернопільську гімназію, яку закінчив в 1911 році. В 1911 році поступив вчитися в теологічний факультет Львівського університету. Так, згодом перейшов вчитися на інакший університет в Австрію, так само на теологічний факультет, який закінчив в 1918 році. Так, ну і тут повністю автобіографія, власне кажучи, йде за Сліпого. Так, наступне питання. Розкажіть детально, чим ви займалися, знаходячись в Римі. Відповідь Сліпого. В 1920 році написав лист в Рим, і тут пішла, якби, власне кажучи, його повна відповідь. Далі. Наступне питання. Про що велися бесіди під час відвідування вами папи Бенедикта XV і папи Пія, напевно, 23-го. Не бачу, якого тут саме. Ось. Відповідь. Перший раз, ну і так далі. Йде відповідь його відповідь. Тобто тут повноцінний повністю протокол, да? Ну, щоб я зараз це все повністю не зачитував, бо це дуже багато часу займе. Ось. Кому цікаво, ну, тобто це все потім можна буде перейти, подивитися, почитати. Тут дуже багато є, ну, насправді, якщо заглибитися в життя, власне, Сліпого, ну, тобто дуже багато є матеріалів, по яких можна, власне кажучи, його більше як особистість вивчати. Бо тут, от, власне, 1927-28 рік, ось, ну, тобто це ще задовго до 45-го року. Ну, і отут вірно, от хто, власне кажучи, от його якийсь старший лейтенант. Так, давайте, щоб, як то кажеться, знати цього героя. Так, протокол записаний зі слів Сліпого, замначальника відділення слідчої частини УРСР, старший лейтенант госбезопасності, прізвище змазано, на жаль. Ну, не видно реально прізвище, на жаль, не це. Ну, але от його підпис, його автограф, власне кажучи, що вірно. Ось, тобто тут воно, власне, є. Так, це перший протокол, це станом на 15 квітня. Так, давайте глянемо, можливо, буде тут, явно буде протокол десь 45-го. Далі, от дивіться, щоб кожен протокол не відкривати, протокол до допиту Йосифа Сліпого від 16-17 квітня 1945 року, протокол до допиту 20-21 квітня. Давайте так, тільки глянемо просто скільки за тривалістю часу ці допити вони здійснювалися. 16 квітня, хороша дата була до цього документу, допит почався в 22 години вечора. Ну, тобто вже в вечірній, майже нічний час. Тобто допит почався в 22 годині вечора. Так, і доки він протривав, чи буде тут нам... Закінчився вже на другу добу, тобто 17 квітня 1945 року в першій ночі 55 хвилин. Тобто в майже другій ночі це наскільки? Майже 4 години допит тривав. 4 години безперервно, ну, тобто ви щось допитували, тобто якусь інформацію витягували. Далі допит 20-21 квітня почався без 5 хвилин першій годині дня, і вже, правда, був в Києві. Бачите, тут зауважую, що вже був в місті Києві, тобто від 17 квітня до 20-го його вже, власне кажучи, перевезли до Києва, ну, тобто на територію Києва.
сліпого перевезли, і завершився він так. В 21:55 вечора. Тут, я так розумію, був якийсь перерив, так, з переривом, і в відповідності, ну, тобто, ось тут з 5 години по 10, тобто 5 годин, ну, і з першої воно там трошки протривало, я просто точно не бачу, вроді би, в перші 20 вони закінчили, тобто через півгодини після початку допиту, потім була перерва, і в 5, без 5, 5 почали, і до без 5, 10 продовжили. Тобто там сумарно десь в районі також 5,5 годин допитів. Ну, тобто, сумарно, це вже майже доба він, власне кажучи, провів в допитах. Ну, тобто, воно розділено по днях, але якщо підсумувати сумарно, ну, тобто, вже, виходить, майже доба, ну, його, власне кажучи, якби допитували. Далі, тут є от протокол допиту від 8-9 травня. Тут допит розпочався в 15 годині, тобто в 3 годині дня, протривав до. Так, зараз я цей. Протривав до 2 години 25 хвилин. Ні, стоп. Так, допит закінчений 9 травня. Стоп, це. Ну. Ні, то його так довго допитували. Ну так, почали 8 травня в 3 годині дня, закінчили 9 травня, тобто вже на другу добу, на другий день, завершили в 2 годині ночі 25 хвилин. Тобто сумарно 8,5 годин допит тривав. В Києві з 8 травня на 9 травня 8,5 годин допит. Була перерва, і того ж 9 травня в 17:05 розпочали до 21:20, тобто ще 4 години 15 хвилин. Тобто сумарно з 2 діб допит був більше 12 годин. Тобто вже по факту більше, ніж доба, тобто вже там майже приблизно 1,5 години Йосиф Сліпий провів на постійних допитах. Ну, тобто безперервний чи безперервний, але загалом на допитах. Далі 10 травня, тобто 8, 9, 10 травня. 10 травня розпочали так само Київ, 10 травня, але тут щось я не бачу години. Так, години я не бачу. А чого немає години? Цікаво. Так. Ну, немає. Чомусь тут немає. Не задокументовано. Ну, але знову ж таки 3 дні підряд. 3 дні підряд. Отут далі от 11-12. Знову допит. Тобто, по факту, вже майже чуть ли не тиждень безперервних постійних допитів. Ну, і отут далі вже аж 20 червня. Повноцінно і так далі. Ну, тобто, як бачите, можна побачити, які нелегкі випробування випали на долю Йосифа Сліпого. Та? Обіцяв вам показати, як він виглядав якраз у цей період затримання і в цей період допитів. Так, давайте я вам повертаю в чат цей. Ось тут є от архівні фотографії, як, власне кажучи, Йосиф Сліпий він виглядав. От є, бачите, підпис, як це є в тюремних десь цих. Ну, тобто тут повністю можна подивитися, ну, тобто можна побачити, продемонструвати повноцінно, як він в цей час, в цей період виглядав. 1945 рік. Ось. Так, давайте я повертаюся в чат. Так, давайте це я вам заберу. Так, це я вам заберу. Так, давайте загляну в чат. Так, друзі. Якщо є якісь питання, пишіть, задавайте. Уточнюю, щось, можливо, більше цікавить. То пишіть, задавайте. Так, гаразд.
не хочете сьогодні зі мною говорити, тоді буду, як кажеться, відпрацьовувати все те, що я вам підготував по, власне кажучи, матеріалах. Так. Кому відгукується, кому цікаво, то ставте плюсик в чаті. Ось, бо ще деякі речі. Ми ще з вами півгодинки часу поспілкуємося. І вже, мабуть, будемо завершувати. Так. Так, це ми забираємо. Так, тепер давайте перенесемося в епіцентр, власне, самих подій, цієї, власне, всієї, як то кажеться, ситуації навколо Йосифа Сліпого і Української греко-католицької церкви, березень 46-го, Львів, готель Георгій. Так, зараз я вам його також виведу на екрані. Це, хто знає, сучасний готель Жорж у Львові. Ось. Так, це центральна частина міста, повністю. Ось, повністю центр міста. Так, давайте я вам його виведу, як він приблизно десь тоді виглядав. Так. Є. Супер. Так, давайте замість чого ми вам виведемо. Замість церкви Юра вам виведемо. Думаю, що церквою Юра вже вдалося налюбуватися. Так, ось так він виглядав приблизно в ті часи, а в сучасних реаліях, як він виглядає, зараз вам також виведу, продемонструю на екрані. Ось, досить така красива будівля, тобто вона в самій, так би мовити, ерогенній частині Львова, прям центрісінький, як то кажеться. Ось, тому, хто бував у Львові, можете поставити плюсик в чат, написати, чи його бачили. Хто не бував, то маєте нагоду побувати у Львові. І, власне кажучи, вживу подивитися, зайти на філіжанку запашної кави, ось в ньому насолодитися. Я в ньому не мешкав, не випадала мені доля, але каву я вроді би там куштував. Якщо чесно, не скажу, яка вона була, це було досить давно, навіть така ця приказка давним-давно і неправда. Ось, насправді, яка там була, не скажу, але загалом, тобто суто як історична будівля, відвідати, тобто я, мабуть, що зможу точно порекомендувати. Так, давайте я ці зображення розташую ось таким чином. Ось, тобто в правому нижньому куті у вас історичний вигляд, і, так би мовити, більше в лівому куті, як він виглядає зараз в сучасних реаліях. Як бачимо, глобально мало що змінилося, тобто зовнішній фасад трошки його приводили до ладу, але в глобальному масштабі, в принципі, сама якби будівля як історичний монумент, вона по факту залишилася. Саме там розпочався штаб, власне, операції Рифи, де ви також зображення можете тут бачити також в лівому, оцей у вас якби такий документик, давайте так, ось тут, бо у вас якби йде віддзеркалення, ось тут. Власне кажучи, цей документ, це є операція, яка носила ім'я Рифи. Це була, як вже десь раніше згадував, тобто одна з наймасштабніших таких спецоперацій проти релігійної організації в історії СРСР. На неї виділялися колосальні суми, еквівалентні бюджету невеликого певного міста, населеного пункту, і так далі. Чому стільки коштів витрачалось? Для того, щоб створити декорації, які передували, власне кажучи, Львівському собору того ж самого року, 46-го. Був величезний список делегатів у цього всього собору згідно цієї спецоперації, тобто коли починав звіряти оці прізвища з картотекою агентури НКДБ, в мене
був певний подив. Чому? Бо, власне кажучи, близько десь порядка, мабуть, 40% учасників оцієї операції, вони мали псевдоніми. Тобто це були не якісь реальні там церковні діячі. Ну, тобто, от образно, ви чуєте Львівський собор та про там скасування Берестейської унії, тобто це була задача цього собору, і приєднання до тогочасної Московської церкви. Тобто тим собором, так би мовити, Українська греко-католицька церква, скасування відбій, все, ми вам дякуємо, і, як то кажуть, йдіть на сторінки історії. Та? Ось, ну тобто, здавалося б, там було 216 тих людей, учасників, які голосували, піднімали руки за те, щоб, власне кажучи, оцю унію 1586 року, тобто її скасувати, нівелювати, це порядка майже там 350 років історії, ось, ну, тобто її забрати, взяти, скасувати і так далі. Звичайно, що якщо брати людину релігійну, та і будь-який здоровий глузд, вам перше, що спадає, що ці люди мали би мати якесь відношення до релігії, до цієї церкви, ось, тобто це би мали бути якісь церковні служителі, діячі, точно якісь єпископи, можливо, архієреї, точно би мав бути митрополит, якийсь очільник цієї, власне кажучи, Української греко-католицької церкви, мені здається, що би мало бути. Але як це виглядало в реальності, тобто дуже велика кількість людей вона відмовилася брати участь в цьому фарсі, в цьому цирку, та? Тобто їх ні не підкупили, їх ні не залякали, їх просто вивезли з території України на відповідності ГУЛАГ, Сибір, або вони були змушені, власне кажучи, тікати і мігрувати в Європу, ну тобто в цивілізований світ. Ось, наприклад, делегат Петренко насправді був закадровим офіцером, який за 3 місяці до собору почав носити рясу і відрощувати бороду. Я туди не збираюся, та я вже, дай Бог, скоро, як то кажеться, цей. Ось, але як ми з вами бачимо, тобто оці от такі тейки, які зараз накидаються, от церковнослужителі в чорних рясах, та це все, ну тобто це відноситься зараз до сучасної церкви Московського патріархату РПЦ в Україні. Методичка, вона по факту та сама. Ну тобто, як зараз. Це досить часто є агентурна мережа, так і, власне кажучи, тоді всі ті самі методи, вони станом на зараз залишились точно так само, як були і тоді. Їх, власне, навчили, як правильно хреститися. Чому їх взагалі вчили хреститися? Бо церкви не було. Та? Тобто Сталін, він заборонив релігію, він заборонив Христа, християнство, церкву і так далі. Тому то покоління молоде чи навіть середнього віку, яке, власне кажучи, тоді перебувало там в управлінні КДБ, ось воно не знало, що це таке, коли ви там приходите в собор, ви приходите в храм там, чи в церкву, чи ви бачите ікону, та, допустимо, чи тобто там, не знаю, іде згадка Христа, тобто, що це щось треба робити, а не просто там стояти, схрестивши, склавши руки, і, власне кажучи, все. Тобто, як мінімум, знати, чи зліва направо хреститися, чи справа наліво хреститися, і так далі. Тобто, це ж теж має значення велике, бо в православних це в одну, як то кажеться, послідовність, католиків в другу. Ось, і таким чином, це важливо, бо уявіть собі ситуацію, що йде Львівський собор, греко-католицька церква, вона відноситься до Ватикану, тобто більша складова до католицизму, тобто в плані обрядів і так далі, а це були б церковнослужителі, які, ось, власне кажучи, не так, як потрібно би виглядали. Так, Денис, на яку тему задавати питання? На тему прямого ефіру. Українська греко-католицька церква, Йосиф Сліпий, Андрей Шептицький, може бути церква, так би мовити, цього Московського патріархату, РПЦ. Тобто у нас тут такий більше, я б сказав, зараз релігійний та прямий ефір. Чому? Бо присвячено тому відео, яке сьогодні вийшло на каналі, і тому, власне кажучи, ефір більше на цю тематику. Можна, в принципі, ставити і якісь інакші питання, та я теж, в принципі, зможу на них дати відповідь. Якщо долучаєтесь до спонсорства каналу, то вам відповідь на будь-яке питання, будь-яке, все, що стосується так далі, то
можна, власне кажучи, задавати. Так. Ось, і, ну, власне кажучи, це був такий, можна назвати, карнавал смерті, знаєте, який взагалі, от якби наказ отримували ці агенти в рясах. Якщо під час голосування хтось із справжніх священиків, бо вони все ж таки були, ну, тобто, звичайно, що з тих там 216 людей були все ж таки ті, кого або купили, або залякали, ну, тобто, чим могли залякати? Або особистісною розправою, або висилкою. Ці люди могли мати якихось друзів, близьких людей, сім'ї, ну, тобто, звичайно, що якийсь засіб м'якої сили, так би мовити, ну, якось повпливати все ж таки був. Не кожна людина, вона є сильна духом, не кожна людина є сильна розумом, тілом, ну, тобто, звичайно, що, от як ми з вами тільки що наспілкувалися, розбиралися по Йосипу Сліпому, ну, тобто, ви себе можете поставити трохи на місце цієї людини, тобто, цієї великого церковного діяча для України, ну, чи кожен там без вас міг витримати 12 годин допитів, допустимо, безперервних. Ну, тобто, це могли бути і, так би мовити, задокументовані ці протоколи, могли бути ж набагато так само більш секретні протоколи. Могли бути протоколи знищені, тобто, насправді, допити могли довші бути, чим вони фіксувалися. Хто ж це міг би перевірити? Ну, тобто, допустимо, допит насправді був 10 годин, записали там 4 чи 5 годин. Правду знали тільки ті, хто проводили допит, і по факту Йосиф Сліпий. Ну, тобто, так би мовити, свідків цієї події могло бути мало і так далі. Ну, тобто, в Радянському Союзі все дуже легко і просто, як їм вигідно, як потрібно партії, як потрібно Кремлю, так і фіксувалось, так і записувалося, і якийсь там, не знаю, гуманізм, якісь такі речі, вони, ну, власне кажучи, не дуже сильно цікавили когось там, ну, якби з тих пересічних людей, і питання совісті, воно точно там не було, ніяким чином якби не фігурувало. Ось. Так. Тому воно, власне кажучи, ніяким чином якби не фігурувало. Тому якщо хтось під час голосування, хтось із цих справжніх священиків підніме руку проти, ну, тобто цього собору, негайно подати знак охороні, яка стояла за кожними дверима собору Святого Юри. Ось, уявіть собі просто на секундочку цю картину. Величезний собор, звучить літургія, а в залі сидять люди, у яких під рясою оперативний наган і посвідчення офіцера держбезпеки. Вони буквально аплодували самі собі, але була одна річ, яку вони не могли підробити, це були очі людей. На фотографіях того часу, якщо придивитися, видно, що справжні священники сидять із опущеними головами. Вони розуміли, за кожним їхнім, буквально, так би мовити, рухом спостерігає око з Луб'янки. Луб'янка, ну, тобто, це центральний орган КДБ в Москві, ось був на той час. Ну і, власне кажучи, тобто, вони всі були повністю під власне, прицілом. Так, давайте я зараз вам спробую швиденько знайти. Знайти фотографії, бо відео я їх висвітлив. А ось тут, зокрема, зараз вам виведу і продемонструю. Так. А ви, хто доєднується, якщо ще не поставили вподобайку цьому прямому ефірові, то велике прохання поставити це зробити. Просто YouTube буде краще поширювати прямий ефір, і більша кількість людей зможе, власне кажучи, його подивитися і переглянути. Ось так само додатково пишіть свої питання, якщо вони у вас є, знаходьте чат і пишіть. Ось, хто ще не спонсор каналу, можна долучитися до спонсорства, можна підтримати автора, ось, і, ну, власне кажучи, можна підтримати сам канал. Ось, так, є, супер. Понаходив я зображення. Так, зараз, секундочку, я вам їх виведу. Так, щоб ви розуміли, за що я, власне кажучи, говорю. Так, давайте перше. Як відбувалося, власне, голосування? Отут такий наглядний більш
є фрагмент, є момент. Так, зараз, секундочку, я зменшу зображення. Ось, є. Оце в відповідності приклад того, як виглядало, як відбувалося було голосування. І також зараз я вам продемонструю тих, візьмемо в лапки, героїв, які, власне, всю цю аферу і прокручували. Звичайно, ви ж теж мусите розуміти, що, скажімо так, керівництво Радянського Союзу, тобто потрібно було хоча б якась легітимізація, тобто потрібно було хоча б вигляд, що воно носить під собою якесь, так би мовити, правдиве і підґрунтя, щоб це сприйняло, по-перше, населення тогочасної України, щоб це сприйняло за межами, власне, СРСР, як мінімум це мало сприйняти Ватикан, тобто Українська греко-католицька церква, вона тоді підпорядковувалася Ватикану. І відповідності це мало хоч якось виглядати справді легітимно, взагалі якби адекватно, весь оцей цирк, який відбувався, щоби тодішній папа, ось він, власне кажучи, на це погодився, якимось чином відпустити свою єпархію, тобто всю територію Західної України. Тоді Українська греко-католицька церква налічувала десь порядка близько 4 мільйонів вірян. Тобто, уявіть собі, 4 мільйони населення, тобто на станом 46 рік. Тобто це ж величезна кількість вірян, які, власне кажучи, приналежали так само додатково, наприклад, до Ватикану. Тобто це порядка близько 4,5, тобто десь в районі 400 різних церков. Це додатково були монастирі, це були тобто церковні служителі, тобто їх було близько 3000 людей. Це так само була Богословська академія, тобто це ж було величезне майно, дуже багато церков належало, власне кажучи, Українській греко-католицькій церкві, які потім були вилучені, вони були конфісковані, всі землі, території, і дуже з багатьох же ж потім почали робити образно склади. У нас, наприклад, у Львові є дуже зараз визначний відомий собор, це є Петра Павла в центрі, це був єзуїтський костел. Ось це теж у нас прямо самий центр, з нього ви, скажімо так, виходите, тобто ви одразу опиняєтеся на площі ринку, буквально 20 метрів. Він дуже довгий період часу, і навіть за незалежної України, він був складською бібліотекою. Тобто там зберігалися стосами висоту величезні, просто склад книжок, тобто бібліотеки якби був. Тобто центральна частина міста, величезний, тобто архітектурний об'єкт, величезна все рівно спадщина, тобто релігійна, культурна, тобто вона навіть в період незалежності вона використовувалася таким, якби неналежним чином, хоча там дуже великий, гарний старовинний орган. Ось зараз, на жаль, це є, власне кажучи, використовується більше як гарнізонний храм, тобто з, власне, нашими полеглими героями і так далі. Але загалом, тобто це так просто, що мені зараз перше пригадалося. І так, якщо брати по нашій території, західної частини України та і всієї України, на той період Софії Київської також зробили просто музей, і таким чином теж якби нівелювали оцей якби культурний осередок, тобто, щоб церква не мала де, власне кажучи, провадити свою діяльність, і таким чином забирали дуже величезну інституцію впливу на населення, це, власне, релігійні осередки, коли сталінський терор, тобто радянський весь вплив, так далі, люди кудись хотіли би якби діватися, тобто вони хотіли шукати Бога, хотіли підтримки, допомоги, банально кудись прийти, висповідатися, помолитися, якби, скажімо так, полегшити душу, так далі. Тобто совок, Радянський Союз, він це в людей, власне кажучи, забирав. Чому? Бо вони не могли контролювати 3000 священиків і ті ідеї, ті цінності, ті речі, які на літургіях, тобто, власне кажучи, могли в голови українцям закладатися. Якщо Радянський Союз це не міг контролювати, значить це потрібно було знищити. Тобто логіка тут була дуже і дуже, як то кажеться, вбивчо простою. Ось. Так, давайте я... Гаразд, супер. Добре. Бачу в чаті таке, не хочете зі мною якби спілкуватися, так? Гаразд. Тоді проводимо
Далі наш лекційний момент. Денис, я так бачу, кудись пропав з чату, хотів задавати питання і щось так і не задав. Ну, нічого. Велика все рівно вдячність тим, хто є, як то кажеться, на зв'язку, та, хто є в онлайні, хто буде переглядати, дивитися в записі, то вам, як то кажеться, привіт. Та, тобто ставте вподобайку цьому прямому ефірі, ви коментуйте, діліться своїми думками. Ось, бо, ну, як на мене, тема цікава, тому, власне кажучи, ми з нею і продовжуємо працювати, і, власне кажучи, в плані її завершення. Ось, але також навіть у цьому всьому в театрі траплялися певні збої. Один із священиків, отець Василь, під час свого виступу замість заздалегідь написаного тексту почав читати молитву за папу римського. Уявіть собі на секундочку цей момент. Тобто ви хочете від'єднатися, відділитися від Ватикану, від Папи Римського, але на цьому ж соборі ви починаєте, власне кажучи, читати за нього молитву. Хоча вже молитву Радянський Союз хотів, і Кремль, і КГБ, і КДБ хотіли, щоб вже починали молитву за інакших людей. Його не вивезли, власне кажучи, не вивели з цієї зали одразу, щоб, власне кажучи, не зіпсувати всю цю картинку для іноземних кореспондентів. Тобто, як це приблизно відбувалося, отут середня фотографія, от прям піді мною, тобто, це, власне, ці кадри, які вони є повністю з цього собору. Так, давайте я вам ще виведу тут на екрані матеріал. Так, зараз. Так, отут трошечки деталізованіше. Отут теж є ці моменти, власне, з цього собору. Тут також є більше вже якби група фотографій. Тут по центру зверху є 3 людини, які очолювали цей собор і які це все, власне кажучи, на догоду Кремлю, власне, виконували. Ось. Власне, цього отця Василя, його заарештували буквально через 10 хвилин після завершення засідання, буквально просто в коридорі. Тобто, щоб зразу забрати, і якісь інакші люди не могли підходити, ділитися якимись думками і, так би мовити, на його прикладі, щоб інакші люди не починали робити, власне кажучи, спротив. Більше його вже ніхто ніколи і не бачив. Це була ціна одного несанкціонованого слова в цьому театрі абсурду. Ось. Тому, власне кажучи, на жаль, ось так воно тобто десь, власне кажучи, і виникало. Так. Отже, що ми, власне кажучи, з вами зафіксували? Офіційна структура вже була зачищена і знищена. Але тут починається феномен, який історики називають найбільшою підпільною церквою світу. КДБ звітувало Сталіну, з уніатством було вже покінчено. А в цей час буквально у звичайних львівських та тернопільських квартирах починалося те, що агенти вже називали релігійною партизанкою. Але перед тим, як ми перейдемо до цього моменту, я вам покажу, які формулювання носили, власне, ось цей собор, що, так би мовити, транслювали населенню тогочасному, і які, так би мовити, тобто були наслідки з цього. Так, тут не вийде. Ладно. Так, давайте тут, де є я. Тут я вам і продемонструю. Так, зараз є. Так, я тільки зараз попробую. Подумаю, як це зробити так, щоб це було максимально видно. Так, це є, це ми забираємо. Так, ось так вам буде по максимуму видно. Так,
Ну, тільки буде видно вам ціль, на жаль, бо зараз просто не можу її перекрити. Ось, але таким чином має вам бути видно, власне, сам файл, сам документ, щоб ви разом зі мною могли його, якби так мовити, прочитати, та щоб це суто не я якби озвучував, але було якби наглядне підтвердження цих слів, цих фактів, точніше. Звернення до духовенства і вірних греко-католицької церкви. В західних областях України так, собор, от давайте я оце, що тут, оце з цього починається, власне кажучи, починається цей документ, але я отут, де воно в віконечку більш так приближено, для того, щоб можна було це прочитати і більше подивитися. Собор греко-католицький, власне, галицького духовенства, скликаний ініціативною групою по воз'єднанню греко-католицької церкви з православною церквою, що відбувся 8, 9 і 10 березня у Львові. В кафедрі святого Юра вирішив зліквідувати Берестейську унію з 1596 року, відорватися від Риму і воз'єднатися з нашою батьківською православною церквою. Це, власне кажучи, той самий якби собор подає до відома всім греко-католикам галицьким, власне, священникам та вірним і закликає всіх вас піти його слідами. Тобто, власне кажучи, це те формулювання, з яким, як то кажеться, з заключенням вийшов ось цей Львівський собор. Тобто, вони скасували Берестейську унію, вони скасували зв'язок з Ватиканом, і загалом скасували саму греко-католицьку церкву, яка виникла внаслідок спорів католиків і православних, і от на розламі оцих, власне, Українська греко-католицька церква, власне, і була виникла. І от вони закликали відірватися від Риму, воз'єднатися з нашою тою батьківською православною церквою. Яким чином вона для саме греко-католиків батьківська, тут я не знаю, але, власне кажучи, тобто це є оцей файл, це є документ. Тут, власне, за дорученням собору, на якому було присутніх 216 делегатів священників від усіх 3 наших єпархій і всіх деканатів. Президія собору. Так, мітрофорний протоєрей доктор Гавриїл Костельник, єпископ Дрогобицький Михаїл Мельник і Польвецький єпископ Станіславський Антоній. Ось. І тут є от тираж, так далі, яким воно, власне кажучи, розійшлося. Цих 3 людини, які, от, власне, оця була президія, так, я вам їх виводив якби в групі фотографій. Зараз я вам їх виведу окремо, щоб ви, як то кажеться, бачили і розуміли. Так, зараз секундочку. Так, давайте зробимо ось так. Я повернуся в чат. Точніше до вас на екрани. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, я щось зробив не то, що треба було. Ладно. Так. Так, перепрошую трошки за технічний момент. Бо я замість того, щоб прибрати, видалити зображення, щоб ви його не бачили, я видалив себе. Ось того це. І так, зараз я зроблю. Так, давайте ось так ви мене будете бачити. Ось, мабуть, краще так. Ні, не так, не ліпше. Так. Так, є. Ось так, напевно, краще. Ось. Так, власне, зараз я вам цю трійку покажу. Пум-пум-пум. Зараз тільки я знайду, де воно в мене
В мене є. Ось є. Супер. Зображення трохи погане, якщо чесно говорити. Важко воно піддається якійсь певній обробці, бо я це пробував робити для відео. Зараз теж з тим якби експериментую для кожного відео. Обробляю фотографії, стараюся робити їх в кращій належній якості. Ось, але якщо інколи зображення дуже аж прям таке давнє, старе, тобто воно саме по собі є неякісне, тобто не вдається його обробити. Особливо зараз є найбільша, в мене особиста проблема з, власне кажучи, людськими обличчями, бо воно трошки так, є свої специфічні моменти. Ось, власне кажучи, з тим, тому я виводжу вам, як це є в самому оригіналі, тобто як оригінально ці зображення виглядають, тобто такі ви їх тут і бачите. Бо якщо дивитися відео, то зображення вже, як правило, є оброблене. Я покращую трошки якість, щоб коли ви переглядаєте відео, етери, тобто, власне кажучи, ці зображення ви могли трошечки кращій якості переглядати, і інколи, щоб там справді можна було щось побачити, а не, це просто щось там виведе. Ось, оця трійка, яких, когось, можливо, купили, когось, можливо, змусили, хтось, можливо, і сам був ідейником, тобто, свого роду певні зрадники і так далі, вони всюди є. Завжди, на жаль, ось, тобто, це теж може бути якби присутнім. Тих людей ми зараз на допит не викличемо, тобто їхні якісь, так би мовити, мотиви, з якими вони це робили, це вже нам, мабуть, важко за це судити, але історія, вона, як кажеться, судить вже як просто той факт, який відбувся. Ось, ми, як кажеться, зараз вже маємо це, можемо просто з точки зору історичного контексту, власне кажучи, розбирати. Так. Уявіть собі якусь певну звичайну хрущовку або, можливо, австрійський будинок. Сім'я вечеряє, діти роблять уроки, а буквально в сусідній кімнаті за зачиненими дверима стоїть комод, який за 30 секунд перетворюється на вівтар. Замість золотих чаш, звичайні склянки, замість пишних рис, цивільний піджак, під яким захований маленький хрест. Ось, це, власне кажучи, така невеличка наглядна ілюстрація, як далі Українська греко-католицька церква, вона, власне кажучи, перейшла в підпілля, і як, власне, церковні діячі, вони далі провадили свої меси, тобто свої служби, ось свої літургії, тобто церква не здалася, всі ці служителі, тобто вони не здалися, і далі воно, власне кажучи, переросло, носило характер такого підпілля. Так, давайте я також зараз вам продемонструю декілька зображень. Так, як це, власне кажучи, виглядало. Так. Ага, що тут? Так. Ось тут є, і, власне кажучи, відео, я вже, щоб просто не повторюватися, тут дуже багато теж там є матеріалу, контенту, то ось після ефіру зможете зайти подивитися, якщо ще не бачили. Якщо бачили, то можете ставити плюсик в чат. Ось, бо, власне кажучи, там це все було повністю видно і повністю відображено. Ось, і по факту оцей собор, оцей 1946 рік, тобто можна, так би мовити, помістити в два таких зображення, зараз я вам його продемонструю, і, в принципі, на цьому ми цю історію на сьогодні завершимо, бо вже прямий ефір близько 2 годин триває, ось, то зробимо десь другу частину, вже, власне, продовжимо десь на якомусь наступному прямому ефірі. Так, зараз я виводжу. Ось, є. Так. Ось.
Власне кажучи, ось в цих двох зображеннях, ну, тобто тут можна побачити всі наслідки ось цієї діяльності Радянського Союзу, всіх цих угодовств. Ось, і, власне кажучи, що спіткало Українську греко-католицьку церкву, яка далі перейшла в підпілля і відновилася вже аж з незалежною, ну, на зламі, тобто розвалу Радянського Союзу, ну і вже по факту вона повноцінно відновила свою діяльність в зламі там в 90-х роках, тобто ось вже з постанням знову незалежної України. Ось, Йосип Сліпий пережив дуже великі перипетії, ну, тобто давайте такий коротесенький екскурс з відео. Тобто він був засуджений до 25 років таборів. Ось дуже великий значний відрізок часу він в них провів, але була така подія в 62-му році, як Карибська криза між Радянським Союзом та тогочасною Америкою США. Тобто це був ядерний ризик до ядерної ескалації і реальної ядерної війни в світі. Тобто це такий суспільство, людство було найближче і такій в точці до початку ядерної війни. Ось, ну, направду, вона би тоді, скоріш всього, що не почалася, бо в Радянського Союзу вони просто, так, знаєте, такий молодіжний сленг може буде, але брали на понт, власне кажучи, Америку, бо в Радянського Союзу тоді не було потужного великого ядерного арсеналу. Ну, по факту у них там було десь діючих, можливо, там близько до 10 боєголовок образно, і тобто з Америкою вони б явно не протистояли. Ось, але в чому, власне, була ця подія? Тобто США розмістили в Туреччині свої ядерні носії і боєголовки, ну тобто впритул до Радянського Союзу. Вони тоді були в розпал періоду цієї холодної війни. Радянський Союз відповів аналогічно. Він розмістив свої носії і ядерні боєголовки, ну тобто в, власне кажучи, Кубі. Ну тобто, як Туреччина для Радянського Союзу була, ну тобто це якби знаходилось, грубо кажучи, біля горла. Так само Куба для США знаходилась, ну і зараз знаходиться, тобто аналогічно. Ось, тоді тогочасний президент Америки Кеннеді, якого потім застрілили, ось, до речі, розсекречували матеріали по справі Кеннеді зараз за Трампа, вроді би в 25-му році, якщо не помиляюся, ну, тобто розсекречували матеріали, це теж до просто загального контексту архівів, які засекречені, і рано чи пізно настає той момент, коли, ну, так би мовити, все рівно якби все приховане стає явним в історії. Ось, в СРСР на той час, якби, власне, лідером був їхнім там цілим генсеком, в Радянському Союзі був Хрущов. Ось, і, ну, власне кажучи, тобто вони зустрічались, так далі, вдалося добитися якоїсь певної деескалації, і, на щастя, третьої, якби, вже ядерної війни в 62-му році, якби, не відбулося. Але відмінився на цей момент, там, станом на 63-й рік, ну, та й загалом, Микиті Хрущову йому потрібно було деескалація, певна, з Америкою, з Заходом. Ось тоді дуже величезна дипломатична робота велася, як це зараз важко, ну, нелегко відбуваються переговорні якісь моменти в нашій сучасній війні, повернення хлопців, наших воїнів-героїв з полону, ну, тобто, такого десь подібного роду, ну, тобто, це відбувалось, просто, щоб ви розуміли, історичні певні такі паралелі, власне, там з цими роками, ну і от то, що ми зараз, на жаль, маємо в наших сучасних реаліях. Ось, і, ну, Хрущов, так би мовити, це не був якийсь жест там доброї волі, це просто було розрахунок на те, що таким чином задобрити Ватикан, більше цей, тобто відпустити, власне, тих людей, які от, власне, державного рівня, ну, тобто в даному випадку релігійного, ось інституційного, вони перебували в таборах, їх відповідності відпускати. Тож сучасні реалії, Лукашенко є, Білорусь, у них дуже багато є політичних в'язнів, і теж десь внаслідок там якихось переговорів, ну, з сучасною адміністрацією Трампа, тут теж, ну, відповідності відпускаються якісь певні там політичні в'язні, хто сидить суто за рахунок там якихось політичних мотивів, вони не є злочинцями, вони просто невигідні комусь режимові. От сучасний режим Лукашенка, ну, тобто є дуже багато політичних в'язнів, ну і от, власне кажучи, в період Радянського Союзу аналогічно було. Ось, тому Йосип Сліпий, він повертається, ну, він не повертається, на жаль, в Україну,
Він, власне кажучи, з заслання, з ГУЛАГу, з таборів, він повертається на захід, власне кажучи, в Рим до Ватикану. І там він починає дуже велику інституційну державницьку боротьбу, я б так це, напевно, зараз окреслив назвав, власне, за єдність залишків Української греко-католицької церкви вже в екзилі, власне кажучи, ну, тобто в Європі, світі і загалом. Ну, тобто, щоб Українська греко-католицька не була знищена, якби остаточно, та за межами, ну, тобто, мається на увазі знищена в тогочасній Українській УРСР, але за межами України, ну, тобто, щоб вона повністю провадила свою діяльність, свою боротьбу з російською тогочасною радянською пропагандою, ну і підходящий момент вона знову повстала, знову відновилася. Ось, тому він і будує і собор в Римі на противагу Софії Київській, тобто на це дуже великі кошти залучається, він і дуже провадить велику просвітницьку діяльність, ну, тобто він викуповує таким чином, зберігає дуже багато архівів тогочасних європейських, дуже багато праць, ось монографій для того, щоб, власне кажучи, зберегти пам'ять про українське, і щоб таким чином КДБ до цього не дісталося, не добралося, вся їхня та агентурна мережа, ну і, власне кажучи, це не було знищено. Ну, тобто це теж дуже велика його заслуга цієї просвітницької діяльності. Ось, і коли він, власне кажучи, тільки одразу повертається, власне, з заслання з таборів, ну, тобто він виступає на, власне кажучи, цьому був був собор, тобто де величезна кількість єпископів збиралося, ось, ну, тобто вселенського рівня, мається на увазі світового тану, і тобто він, власне, якраз тільки повернувся, і він повстав одразу з питанням відновлення Української греко-католицької церкви. Ну, те, що, власне, Кремль і КДБ не сподівалися, тобто вони сподівалися на те, що Йосип Сліпий там повернеться, буде жити в якомусь, можливо, аббатстві, якомусь монастирі, тобто доживати свого віку, бо йому на той час вже було 71 рік, ну, тобто він вже був в віці, тобто він вже був старший, ну, тобто є суто, ну, скажімо так, фізичні моменти інколи і так далі, але ні, він був сильний духом, він був сильний тілом по факту, ну і він починає дуже велику ідеологічну, державницьку, по факту політичну боротьбу за відновлення постання Української греко-католицької церкви повноцінно. Що далі і відбулося? Совок розвалився, а Українська греко-католицька церква є, існує по сьогодні. Величезна кількість вірян, церков, осередків і так далі. Ну, тобто, Українська греко-католицька церква є, вона в фіналі, а Совка вже немає. І так само, як і з Україною. Україна є, Україна в будь-якому варіанті є в фіналі. Нема вже Московського царства, немає Московського князівства, немає Московського царства, немає Російської імперії, немає Радянського Союзу, не буде і сучасної Ерефії Московії, і сучасна та РФ, їхня Російська Федерація теж розвалиться, Україна є, була і буде завжди, бо Україна завжди в фіналі, ну, тобто в фіналі мається на увазі історії. Тобто Україна, українці були, є і завжди буде. Ось. Тому, мабуть, на такій, я б сказав, хорошій, приємній ноті ми з вами будемо завершувати цей прямий ефір. Я вам всім дякую за, власне кажучи, те, що на ньому були. Всім велика вдячність, хто долучився до підтримки, до спонсорства каналу, до, скажімо так, фінансових донатів, чи там Монобанку чи Приват. Вам всім велика вдячність. Ось, хто ще не бачив відео на каналі про Українську греко-католицьку церкву, обов'язково перегляньте. Подивіться, вам всім бажаю вдалого, гарного вечора. Бережіть себе. Побачимося з вами в якомусь наступному відео на каналі або в наступному прямому ефірі. Бережіть себе і слава Україні!